Коли навколо 55, 56, 57, 58, 59. Так багато талановитих і милих. Вазаю камери. О 19-й спробуй стриматися. У Єви абсолютно унікальні рухи. Бути серйозно. От так от. І потім от так, так вообще вау. Залишитись дорослим. Да, що роблять діти з дорослими в цьому сезоні? На Україна має талант. Діти. Новий сезон.